22 година четверга, підсумок 24 липня від вікон. Вітаю. Вибухові події в Верховній Раді сьогодні затьмарили навіть гарячий схід. Спочатку спікер Турчинов оголосив про кінець комуністичної фракції. Потім розвалилася владна коаліція. На продовження яскравий спіч про прем'єра Яценюка з останньою фразою про свою відставку. Владний струс від Юлії Янчар. Історичний день у Верховній Раді. Окрім того, що сьогодні офіційно оголошено про розпуск комуністичної фракції, сьогодні ж припинила свою діяльність і коаліція. А це означає, що вже через місяць, на День Незалежності, президент зможе розпустити цей склад парламенту і оголосити дату наступних позачергових виборів до Верховної Ради. Ймовірно, це кінець жовтня. Кулуарах давно говорили, коаліція ось-ось розпадеться свідомо, аби президент мав підстави розпустити парламент. Однак ніхто не очікував, що це станеться перед голосуванням за життєво важливі урядові законопроекти. Ударівці взяли слово першими, а далі як у доміно. Сьогодні ми запускаємо конституційний механізм, який дозволить президенту України розпустити Верховну Раду і призначити дострокові парламентські вибори. Дякую за увагу. Шановні колеги, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявляє про вихід нашої фракції з коаліції більшості. Сьогоднішня дата війде в історію країни як дата, яка визначає абсолютно чіткі параметри. Це була адекватна відповідь сепаратистам, терористам і Путіну, який пробує в цьому парламенті розігрувати свій сценарій. Саме тому фракція «Батьківщина» заявляє про те, що ми йдемо на парламентські вибори позачергові за відкритими списками. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов демонструє обурення, бо без коаліції урядові законопроекти, які б мали скоротити видатки бюджету і збільшити фінансування армії, проваляться. Я так розумію, що сьогодні таким чином пробують зірвати урядові закони, які планують приймати. Саме таким чином закони, які будуть фінансувати Збройні Сили, ви сьогодні зриваєте. Не давши можливість навіть їх проголосувати, а потім зробити своє оголошення. І в «Свободі», і в «Ударі» наголосили, що будуть голосувати за умови, якщо уряд не скорочуватиме витрати на бюджетників і не вводитиме податків для аграріїв, а ще вимагають воєнного стану. Це і питання 240 тисяч бюджетників, які повинні були піти у відпустку за свій рахунок. Це і питання підтримання сільськогосподарських виробників, тому що на сьогодні зрозуміло, що хотіли зняти і відмінити фіксованість. Нам пропонують урізати державний бюджет за рахунок найменш захищених верств населення і середнього класу. А ми вважаємо, що треба вводити воєнний податок. І зараз кошти на відбудову інфраструктури в східних областях України, а також на українське військо, повинні віддати олігархи. Однак побоювання Турчинова справдилися. Після перерви доповідає міністр Шлапак і озвучує, скільки потребує бюджет, аби профінансувати потреби армії і відбудувати Донбас. Перед нами постає надзвичайно складне завдання – знайти резерви для прикриття загального фінансового розриву в сумі 31 мільярд. Депутати голосування провалюють ще на етапі включення до порядку денного, бо розуміють, скоро вибори, а виборцям скорочення фінансування бюджетників та зростання податків точно не сподобається. За 206 рішення не прийнято. Не пройшов у другому читанні ще один закон України про реформування газотранспортної системи, за яким 49% мали би бути у власності європейських та американських фірм. За 94 рішення не прийнято. Яценюк емоційно покидає залу, аби повернутися і виголосити найемоційнішу промову на своїй посаді. В нашого уряду зараз немає відповіді на питання. Чим платити зарплати? Чим мені завтра вранці заправити БТРи? Як мені заплатити людям, які загинули, і їхнім сім'ям? Звідки? З яких грошей? Як утримувати армію і Збройні Сили? Як не деморалізувати дух тих десятків тисяч людей, які не сидять в цій залі, а які в траншеях під кулями сидять? Розвалена коаліція має сьогодні наслідок. Закони, які б наповнювали дохідну частину бюджету, провалені. Є перший варіант. Розпалась одна коаліція. Прем'єр-міністр розпочинає процедуру формування нової коаліції. Це означає, що прем'єр-міністр повинен взяти в коаліцію
комуністів і регіонів. Я це не зроблю ні при яких обставинах. Є другий варіант. У тому випадку, якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася, уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати відставку. Я заявляю про відставку. Слава Україні! Офіційно звертаюсь до фракції ініціаторів розвалу коаліції «Удар і Свобода» негайно внести пропозицію щодо кандидатури на посаду технічного прем'єр-міністра, який буде керувати урядом до проведення парламентських виборів. І ось надвечір традиційно на сторінці в соцмережі з'являється повідомлення від Арсена Авакова. Новим ВО прем'єра на Кабміні нібито призначили віце-прем'єра Володимира Гройсмана. Однак за звільнення Арсенія Яценюка Рада ще не голосувала. Ймовірно, це станеться завтра. Юлія Яншар, Олександр Шурин та Олександр Барков. Програма «Вікна» СТБ. Отже, підсумуємо цей безперечно історичний виступ прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Якщо тезово він зазначив, по-перше, закликав національного лідера не бути політиканом, а брати відповідальність на себе. По-друге, звинуватив депутатів у блокуванні перед позачерговими парламентськими виборами непопулярних, але потрібних рішень. По-третє, налякав армію, що чи не завтра, цитую, не стане чим заправляти БТРи. Розповів, що грошей на відновлення інфраструктури Донбасу тепер не буде, а також газосховища взимку порожнюватимуть. Ми ще повернемося до цієї теми.